Вітаю вас на 9-му. В ефірі перші новини середи 27 травня. І далі про події на Дніпропетровщині та в Україні. На Донбасі у вівторок 26 травня загинув один український військовий, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. За минулу добу зафіксували 6 обстрілів українських позицій. Наші військові, за даними розвідки, одного окупанта знищили та ще одного поранили. А спеціальна моніторингова місія ОБСЄ повідомляє, що з боку бойовиків у Донецькій області із порушенням Мінських угод розміщують 10 танків поблизу населеного пункту Софіївка. Далі інформація про коронавірус. За останню добу в Дніпропетровській області виявили ще 10 хворих. Серед них 3 мешканці Дніпра та 1 Кривого Рогу. Інфекцію також виявили у 3 жителів Дніпровського району та по одному у Васильківському, Новомосковському і Покровському. 321 людина – стільки зафіксували хворих за останні 24 години в Україні. Із них 14 дітей і 58 лікарів. 95 українців зараз у лікарнях, 14 померли. Загалом в Україні коронавірус лабораторно підтвердили у 21 905 людей. Серед них 905 – на Дніпропетровщині. 212 жителів регіону вже одужали, 19 не змогли подолати коронавірус. Це вже другий день поспіль, коли в нас кількість захворівших менше, ніж кількість людей, які одужали. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Чернівецькій області – 43, Рівненській області – 39 та місті Київ – 29. «Укрзалізниця» відновила роботу квиткових кас на всіх вокзалах країни. Про це повідомили на сайті установи. Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту. Усі, хто йтиме за квитками або на перони до потягів, мають бути у захисних масках. Без них квитки не продаватимуть, йдеться у повідомленні. «Укрзалізниця» також відкрила продаж квитків на потяги «Інтерсіті Плюс» та на 9 нічних потягів. Вони почнуть курсувати з 1 червня. Запрацював і сайт, можна придбати квитки і через нього. Онлайн-квитки з'являються поступово. Туристичні магніти регіону починає шукати Департамент економічного розвитку Дніпропетровської ОДА. На меті створити туристичну мапу Дніпропетровщини та зробити популярним внутрішній туризм. Представникам департаменту всі райони області вже надіслали інформацію про найцікавіші туристичні об'єкти. Далі з цього переліку відбиратимуть кращих, а потім вирушать особисто перевірити і знайомитись. Переможців оберуть 10. Основні критерії – це транспортна доступність та хоча б мінімальна туристична інфраструктура. Проєкт втілюватимуть протягом 2020-2021 років. Ціна реконструкції – сотня дерев. На вулиці Яворницького у Дніпрі знищують зелені насадження. Мешканці обурюються, активісти згадують подібну ситуацію, що була на вулиці Короленка. Кажуть, міська влада знову проігнорувала громадські слухання. Влада відповідає, як і зазвичай. Спилюють дерева аварійні, здорові не чіпають. Акації, клени, липи. Усього 95 дерев та півсотні кущів, що їх знищили у рамках реконструкції вулиці Яворницького у Дніпрі. Крім того, поруч на площі Шевченка триває капітальний ремонт. І там також спилили більше 20 дерев. Роботи погоджені рішенням виконкому. За них відповідає Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради. Один із місцевих мешканців надіслав нам відео, де поруч зі здоровими, щойно спиленими деревами стоїть неушкоджене сухе. Чомусь його вирішили не чіпати. В нашем городе это уже не первый случай, когда происходит вырубка здоровых деревьев. Это, ну, очевидно даже человеку прохожему, что можно посмотреть на сечение этих многовековых деревьев, которые, ну, тонны кислорода дарят людям бесплатно, безвозмездно. Их просто варварски рубят под корень. Конечно, что-то, но только не липы. Липы прекрасные вот здесь стоят.
І пилити дерева дуже жалко. Народний депутат України Кирило Нестеренко вважає, що масову вирубку дерев у місті треба зупинити. Каже, саме тут нещодавно садили молоді клени. Ви можете побачити вулицю Короленко, на якому вона зараз світі. Повністю у них план закатувати город в бетон, тому що тут будуть стояти торгові точки. Із цієї вулиці по реконструкції вони планують зробити пішохідну алею. Окей, це плюс. Але дерев'я, красиві зелені насадження, потрібно ж залишити. За планом, вулиця Яворницького має перетворитися на пішохідну зону, що виходитиме на відремонтовану площу Шевченка. Активісти кажуть, якщо змінюється рух автотранспорту, відповідно змінюється містобудівна документація. Проєкт такої реконструкції підпадає під закон про стратегічно-екологічну оцінку. І за процедурою мають бути громадські слухання. Бо громада може винести якісь пропозиції стосунку саме проєкту реконструкція. Може вони не хочуть, щоб тут була пішохідна зона, або хочуть, щоб тут було там не 10 дерев, а 60, або не 60, а 10. Міськрада знову, як випадку з Короленко, коли ми виграли суди, вони подали апеляцію, і ще немає рішення, я не бачила рішення по апеляції, все ж таки суд признав, що ми праві. Тобто вони знову порушили закон. Щодо необхідності проведення громадських слухань, міська рада від коментаря утрималася. Натомість запевнили, більшість дерев на вулиці були аварійними. На їхньому місці згодом висадять 65 20-річних дубів. З усіх 95 дерев, які планувалися замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є... тому що їх структура є твердою, і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Сказати, коли з'являться нові дерева, поки неможливо. Тендер на реконструкцію вулиці ще триває, і переможець наразі не визначений. Георгій Марков, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Так було вчора, і ви чули коментар Антона Андрієнка. Він є помічником заступника міського голови. Пан Андрієнко зазначив, липи не рубатимуть. Але вже сьогодні мешканці повідомили, ніби замахнулися і на ці дерева. Наша знімальна група побувала на місці і вже готує продовження цієї історії. Тож, збрехали журналістам або мешканці перехвилювалися? Дізнаємось увечері. Клімат Землі змінювався впродовж всієї історії. Проте наразі глобальне потепління відбувається значно швидше. В тому числі змінюється і середня температура. Її зміна навіть на півградуса має велике значення для екосистеми. Українські екологи також фіксують наслідки кліматичних змін в нашому регіоні. Що кидається в очі фахівцям та як зупинити негативні процеси, розповість Влад Яценко. Наслідки глобальної зміни клімату стають усе помітніші. У багатьох регіонах підвищення температури та посухи обмежать продуктивність сільського господарства, а воно є одним із найважливіших секторів економіки України. Проблеми для фермера дійсно в цьому році, в цьому сезоні вони дійсно чисельні. Так просто ще й розсаду не висадиш у ґрунт, тому що весь час трошки похолодання повертається. А ми з вами знаємо, що, наприклад, овочам потрібно, щоб температура ґрунту була все ж таки не нижча, ніж плюс 8. Водні ресурси також страждають. Якщо у Дніпрі навряд чи зміниться рівень води, то дрібніші річки під загрозою. За прогнозами вчених, якщо ситуація не зміниться, до 2025 року дві третини людей світу будуть відчувати нестачу питної води. Якщо не буде опадів тривалий час, весна дуже суха, снігу фактично не було, то що був він випаровився, не пішов у річки. При подальшому розвитку ці річки можуть повністю висохнути. Зараз просто критично мало води, а її може зовсім не стати. Наприклад, коли випалюють масово природну рослинність на вододільних поверхнях, там, де річка збирає, скажімо так, оцю вологу спочатку в підземний стік, а потім в річковий стік, то після оцих от випалів волога миттєво випаровується, вона не повертається в ґрунт, не входить в ґрунт. І це також сприяє тому, що ми не дотримуємо. Вода уходить в повітря, а не в річки. Раніше, ніж зазвичай, стали активні змії. Мешканці помічають це і тривожаться. В цей період вони можуть бути більш небезпечними, тож варто бути обачними, перебуваючи на природі. На півтора-два тижні раніше вони з'явилися, ніж зазвичай,
Але це активність, звичайно, кожного року така. І залежить вона дійсно від температури, від швидкості потепління, прогрівання землі та повітря. Але зараз вони у цей період активності вони більш небезпечні. Активно рухаються, зустрічі з людьми частіше, вони можуть бути більш агресивними під час спарювання. Проте панікувати через кліматичні зміни не варто. Усі ми можемо докластися до збереження екосистем, бути більш енергоефективними, зменшувати кількість викидів, відходів, зберігати природу навколо. Владислав Яценко, новини 9 каналу. До тренувань повертаються спортсмени. Так на стадіон вийшли місцеві легкоатлети національної збірної. Що таке карантин для професійного спортсмена і як довго тепер треба відновлювати форму, розповідали зірки українського спорту. Немножко ручку все-таки вперед легла. Професійна спортсменка, рекордсменка світу серед юніорів Ярослава Магучих на початку травня повернулася зі зборів національної легкоатлетичної збірної у Португалії. Два тижні після повернення довелося відсидіти на самоізоляції. Форму втрачати не можна, тож займалася вдома. Було чуть складновато, але ми робили такі укріплюючі упражнення там для стопи, прес, я качала розтяжку, оскільки спортсмен – це активний чоловік, і він постійно в рухі, а тут треба сидіти вдома. Ну, конечно, спасали это. У меня картина по номерам, я ее рисовала. Поэтому, и, конечно же, сериалы. На збори до Португалії спортсмени прибули 10 березня. Потім скасували всі перельоти, тому карантин перечекали там. Обмеження таки трохи порушували. Тренувалися поза стадіоном, зізналася тренерка Ярослави Тетяна Степанова. Там стадіон закрили, но у нас була можливість тренуватися возле океана, в лісу, і карантин для нас не показався таким уже сложним. Найбільше спортсмени засмучені через цьогорічні відміни і переноси великих змагань, в тому числі і Олімпіади у Токіо. Спортсмени, які більше в віці, ну, для них дуже тяжело було узнати те, що не будуть проводити Олімпіаду. Но коли вони це узнали, вони ще почали більше тренуватися, по 3 тренування, по 2 робити в день. Все мои планы нарушились, уже были выстроены на весь год вперед. Форму держать пока непонятно, потому что не было известно, будут ли вообще соревнования. Сейчас уже начинаем строить какие-то планы и развивать форму. А как будет, то посмотрим уже дальше, когда пройдет год. Может, к лучшему, может, нет, сейчас тяжело загадывать. Безусловно, все проходит, и соревнования намечаются на август месяц, и чемпионаты, и там и европейские будут мероприятия. Поэтому пока что, да, может, и без зрителей. Но это есть какой-то шанс спортсмену реализовать свою физическую форму. У Дніпрі існує унікальний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка». На карбі його вихованців численні перемоги у міжнародних конкурсах. Зараз, наприклад, чекають результатів конкурсу в рамках фестивалю «Children Kino Fest». Конкурс лише четвертий, а «Веснянка» вже має 2 гран-прі. Цього року подали до участі роботу «День пінгвіна», яка увійшла до шорт-листу. Авторка анімації – 13-річна Олена Пушкарьова. За магією створення мультфільмів спостерігав Стас Коновалов. Обласний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка» працює з 1973 року. Тут навчають дітей магії створення мультфільмів. Майже 50-річна історія унікального центру – це делікатна робота з творчими ідеями дітей і численні здобутки. Жоден всеукраїнський кінофестиваль не проходить без участі «Веснянки». На міжнародному рівні роботи вихованців обговорюють щороку. Кіноцентр організовує і власні фестивалі анімації. Ми участвуємо, проводимо навіть обласні фестивалі, дніпровські погостини. Отдельно з минулого року ми проводимо обласний фестиваль дитячої анімації «Цікава ляля». От стільки в Дніпропетровській області студії, які хочуть робити анімацію. Наразі в кіноцентрі чекають результатів 7-го міжнародного фестивалю «Children Kino Fest». В його рамках вчетверте проводять окремий конкурс картин, знятих дітьми. «Веснянка» має успішний досвід в цьому. Перші 2 роки їхні роботи завойовували гран-прі. Як завести кошеня та качка на ім'я Бабіліна. Цьогоріч наше місто представило мультфільм «День пінгвіна». Надихнули авторів коротенькі інтернет-віршики.
Есть в интернете такой сайт, там стежки-пирожки. Стежок-пирожок чем он хорош? Тем, что это как бы, ну, зерно. Да, то есть там 4 строчки, и там вот суть. Вот. И детям было предложено уловить эту суть и развить ее. И вот, ну, каждый там ловил и развивал как мог. Там стишок был: «Пингвин под вечер так устанет, что снять носочки нету сил. Так и уснет. Какие к черту мультфильмы по Пингвин ТВ?» Вот. И, значит, Еленочка взяла этот сюжет и говорит: «Ну, что тебя привлекло?» Она говорит: «Ну, слово «носочки», наверное». Да, такое, ну, милое. Ей было очень жалко этого пингвина, который вот он такой бедный, уставший. И когда она нарисовала кадроплан, я говорю: «А что он тут делает-то у тебя? А что ты думал, что пингвин, он офисный работник какой-то там, вот он что-то такое и предлагала в этом отношении?» Она говорит: «Нет, он, говорит, деток катает, говорит, ну, с горки там или что-то там. В общем, с детками занимается». И мы поняли, что это про учителя. Попередні 2 гран-прі – результат колективної роботи багатьох дітей студії. А мультфільм «День пінгвіна» майже півроку створювала сама 13-річна Олена Пушкарьова. Дівчина має багато хобі. Окрім мультиплікації, займається танцями та малюванням. Саме талант художниці допомагає Олені детально розробляти дизайн персонажів мультику. Просто робити кілька варіантів, як він буде виглядати, щоб показати його емоції. Какие должны быть глаза, какие крылья. Ну и так уже выбирать из того, что уже нарисовала. 7-й Children Kino Fest пройде з 29 травня по 7 червня. Вперше в історії онлайн-кінотеатрі на сайті фестивалю. Найкращу роботу оберуть глядачі. Тож долучайтеся і підтримуйте наших. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. Мені час прощатися. До завтра. О 18:00 в студії новин працюватиме Артур Терещенко. Усього найкращого. Лишайтеся на 9-му та не хворійте.